Селище Лук'янівка, ми знаходимося біля захопленої російської техніки. Зокрема, в операції брав білоруський батальйон. От його комбат. Всім привіт. Роз'їбашили сьогодні орків. Пойдемте, покажу. Серед білорусів сьогодні є поранені? Ні, білорусі всі цілі. Оце захоплена теж техніка, правильно? Це захоплена техніка. Це подорвана техніка. Смотрим. Ну, ключове. Є багато трофеїв. Ага. І це не тільки раз і два. Ще стоїть вон там танк. Скажіть, будь ласка, ви не боялися штурмувати? Я так розумію, що ви штурмували з одним танком і двома БМП. У ворога тут було просто, ну я бачу тут дохіра танків, БМП і багато чого. І от ви все одно змогли вірватися і захопити це все. А чого нам боятися? Ми боремося за правду. Мы свободные люди, поэтому нам нечего бояться. Поэтому, как видно, победа за нами. Скажите, а что застрелите белорусов или россиян? Ну, россиян, разумею, вы уже застрелили. А что застрелите белорусов? Вот, какое ваше ставление? То, что белорусы сейчас начебто воюют за Российскую Федерацию. Будем тоже убивать. Много было видео, много было сказано о том, чтобы они не шли на это. Но если пойдут, значит, будем встречать, как и все.